із минулого ми не просто повертаємося у сьогодення, а зазираємо у світле майбутнє нашого міста. І допоможе нам у цьому наш гість. Я вам рада представити гість нашої студії Василь Гошовський, позаштатний радник Миколаївського міського голови, до речі, випускник школи мерів і кандидат на пост мера Чернівців. Доброго ранку. Доброго ранку. Дуже приємно знати, що і бути просто впевненим у тому, що за декілька років буквально ми не впізнаємо наше місто, правда? Принаймні, ну, так стверджує наш гість. В позитивному плані, звичайно. І для цього, саме для цього, саме зараз можна сказати, що миколаївці переживають доленосний момент в історії розвитку свого міста. Саме зараз створюється стратегія розвитку Миколаєва. Так, ну насправді це вже не вперше. Єдине питання в тому, що зараз воно відбувається з максимальним залученням громадськості, всіх громадських організацій і всіх активних людей, які хотіли до того долучитися. Стратегія не розробляється владою для влади, а розробляється людьми, активними людьми, експертами, які живуть в Миколаїві, для того, щоб влада їх могла реалізувати. Миколаїв за свої понад 200 років існування переживав і злети, і етап повного занепаду. Хотілося б, щоб зараз ми стояли на порозі якихось дуже кардинальних перемін на краще. І ось саме ця стратегія розвитку, яка зараз формується, вона направлена саме на те, щоб зробити Миколаїв європейським містом, ну, на кшталт таких, як Львів та Вінниця, наприклад. Ну, я не можу сказати, що можна порівнювати Миколаїв з Вінницею чи зі Львовом. Миколаїв має свою унікальну історію, своїх людей, які відрізняються від тих, які живуть там, і вони в чомусь кращі, в чомусь особливіші, і в них є своє бачення того міста, тому ми маємо працювати для них. А то, що стосується саме розвитку, у нас немає виходу. Місто може або розвиватися, або занепадати. Зараз в світі місто не можна сказати, що може стояти на місці чи зайняти якусь нішу. Воно постійно повинно йти вперед. Саме для того створення стратегії – це ті кроки, ми маємо запланувати, які ми маємо зробити для того, щоб місто розвивалося. Чи вже сплановані ці кроки, чи сформовані певні етапи розвитку міста? Звичайно. На сьогоднішній день відбувається саме планування оцього документу, який в подальшому має виконуватися. Він має формуватися в 4 основних стадії. Це підготовка і збір всіх статистичних даних для того, щоб зібрати історичні відомості про те, як розвивалося місто і в якому напрямку воно зараз рухається, де воно зараз є. Після того відбувся форум, і форум дав нам можливість отримати інформацію, тому що ну, місто – це люди, які живуть в ньому, і він нам дав нам можливість отримати інформацію саме від тих людей, які тут живуть, а що давайте, вони хочуть. Форум став однією з яскравих подій в житті так. нашого міста, і дуже багато людей його очікували. Ми подивимося зараз фотографії, а ви трошки прокоментуйте його наслідки. Добре. Так, отже, бачимо учасників форуму, і побачимо і його організаторів. Будь ласка, вже пройшов час, і які висновки з цього можна зробити? Основний висновок той, що люди хочуть, щоб місто розвивалося. Люди хочуть, щоб місто ставало інакшим, і головне – це те, що вони готові до цього долучатися. Так, дуже багато людей прагнули потрапити на форум. Не всім вдалося зареєструвати, це я дуже добре знаю. Так, але тим не менше, ті люди, які не змогли зареєструватися, вони можуть долучатися зараз на етапі створення робочих груп, на етапі подання ідей. Які ідеї в них є для того, щоб місто розвивалося? Не все втрачено. Ну, взагалі, ідея в тому, щоб не втрачити нічого, навпаки. Не те, щоб щось втратити. І зараз, от вчора ми допізна обробляли, кожен листок стратегічної сесії, ми його сканували, фотографували для того, щоб все це зберегти і не втратити жодної ідеї. Зараз наша задача – це в робочих групах розділити ідеї на ті, які можна в короткотерміновий період, за 6 місяців реалізувати, там, до 6 місяців, ті ідеї, які потрібно рік-два на їх реалізацію, і довготермінові проекти. Крім того, потрібно кожен проект оцінити на те, наскільки реально його реалізувати.
наскільки він вписується в ті документи, які вже є розроблені. Тому що ну, в нас є стратегія розвитку області, не може місто окремо від цього розвиватися. Так само пророблена там велика робота. Тому зараз необхідно всі ці ідеї оцінити, опрацювати і потім шукати вже можливості для фінансування та реалізації їх. Одним із етапів створення такого світлого майбутнього нашого міста, так, є агенція із розвитку. Подібні агенції вже декілька років, такі їх напрацювання вже маємо досвід, так, подібних агенцій у деяких містах України. Чого чекати? Як створюється ця агенція в нашому місті і чого ми можемо від неї чекати? Ну, насправді ідея створення такого центру, де б всі ідеї з розвитку акумулювалися, вже було раніше в Миколаєві. Було створено комунальне підприємство, інститут розвитку міста, але, на жаль, коли створювали його, не продумали ну, організаційну форму, тому що, наприклад, гранти не може отримувати прибуткова організація, комунальне підприємство. Тобто це організація, яка буде отримувати гранти під конкретні проекти? Не тільки сама отримувати, але й допомагати всім тим, в кого є ідеї в Миколаєві, подавати проектні заявки, спілкуватися буде з донорами, допомагати знайти зв'язок між міською владою, обласною владою і громадськими організаціями для того, щоб ці проекти, які люди реалізовують, які люди хочуть зробити, вони були максимально публічними і допомагали, щоб всі люди бачили в Миколаєві, куди місто йде, щоб вони вписувалися в ту стратегію розвитку і максимальну користь приносила для всіх людей, які живуть в місті. Для цього потрібні кошти і це будуть гранти? Ну, не тільки гранти, це будуть кошти міжнародної технічної допомоги, це будуть партнерські проекти. Якщо, наприклад, не вдасться, але проект необхідний місту, то ми будемо шукати механізми фінансування з міського бюджету через громадські обговорення, через винесення на сесію програм, проєктів, які можна буде фінансувати з бюджету розвитку так само. Але в першу чергу завдання зараз всі міста в Україні, в Європі і не тільки міста стараються максимально освоювати грантові гроші. Їх є багато, доступ до них зараз спрощений максимально. Тому перше завдання – це, звичайно, доступ до грантових грошей і коштів міжнародної технічної допомоги. От у Миколаєві створення подібної організації було невдалим досвідом. А чи можете ви розказати про вдалі проекти в Україні? Ну, звичайно, у Львові з 2008 року працює інститут розвитку міста, інститут міста він називається. І на сьогоднішній день він залучив, ну, наприклад, за минулий рік близько мільйона гривень, якщо я не помиляюся, було технічної допомоги, грантових коштів. Але основне – це те, що він дійсно зміг стати центром, куди стікаються всі активні міщани, куди може звернутися будь-хто з якоїсь громадської організації, з департаменту, з якогось, з управління, з міської влади і попросити допомогти, знайти фінансування, знайти партнерів за кордоном, знайти досвід, як щось реалізовувалося в інших містах. Тому там, ну, ми бачимо результат, який є у Львові. Вже розроблено декілька стратегічних документів. Це стратегія конкурентоспроможності Львова, стратегія комплексного розвитку. Реалізовано проект, який, в принципі, призвів до створення туристичного кластеру, і Львів став туристичною столицею України. Все це було якраз оброблено через інститут міста, і саме, власне, тому ми брали найбільше їх за приклад. Скажіть, чи можемо ми говорити про якісь справи, про якісь проекти, які можуть втілюватися вже найближчим часом? Ну, звичайно, ми подали в минулого тижня уже першу проектну заявку на досить велику суму, і ми будемо надіятися, що нам вдасться виграти цей грант, тому що ну, сама подача заявки – це ще не отримання грошей, але вона досить якісно зроблена, і це буде на створення відкритого музею на базі Дикого саду. Проведення розкопок 50 будинків старовинних, вилучення всіх експонатів, відповідним чином документації збереження і створення музею під відкритим небом. Крім того, там буде проведено берегоукріплення. Мета – збереження культурної спадщини. Миколаїв – це місто, яке стоїть на землі, де тисячами років жила культура, існувала, і люди в нашому місті мають це знати і розказувати про це іншому світу, що тут є такі унікальні місця. Ви приїхали з іншого міста. Так. Які проблеми нашого міста, кинулися вам в вічі з перших
кроків. Ну, оскільки останні практики я реалізовував досить великий, був пов'язаний з безпритульними тваринами, то зрозуміло, що кількість тварин на вулицях і одразу ж видно причину цих кількості цих тварин, смітники без кришок, і ну, всі тварини мають доступ вільний до їжі, тому це якраз те, що потрібно вирішувати в першу чергу. Я вже зустрічався з активістами зоозахисту і поділився з ними тим досвідом, який ми робили в місті, тому ця сфера мене теж дуже цікавить. У мене є собака, власне, і я думаю, що це теж дуже важливо для Миколаєва. Це така маленька проблема, яка в першу чергу кидається. Звичайно, можна називати ще інші речі, але Миколаїв насправді мене приємно здивував. Місто велике, гарне, широке, з великою історією. Ну, чесно кажучи, я був здивований тому, що, тим, що я раніше про нього не чув. Мене взагалі цікавить Україна і міста, які є, я досить багато їздив. І от, ну, зовсім не чули про Миколаїв? Ну, практично нічого не чув про Миколаїв. Нічого не знали, цікаво. Ну, дуже маленькі зусилля прикладаються про те, щоб назовні, навіть в Україні, розказувати про те, що... Місто. Так, тому от завдання агенції – це буде і створення брендбуку, і створення якогось унікального логотипу, з чим буде місто взагалі в цьому світі з часом асоціюватися. Для того потрібна хороша, якісна піар-компанія, таку, як зараз проводить Львів, наприклад. Так, але для того, щоб проводити таку піар-компанію, треба трошечки ще попрацювати громадськості. Ну, в першу чергу має громадськість визначитися, тому що треба провести конкурс на логотип міста, для того, щоб люди обрали це, а не хтось там призначив. Тому що тільки тоді, коли людям всім буде подобатись, вони самі будуть це популяризувати. Крім того, потрібна, ну, по першу чергу, пророблена робота про саме піар-компанії. Тобто, як правильно показати місту в світ, Україну, для того, щоб це дійсно стало зацікавило. Чим воно унікальне, чим воно повинно сюди залучати інших людей і запрошувати, приїжджайте до нас, нам є що показати. А що б ви показали в нашому місті? Найбільша набережна в Україні, одна з найбільших в Європі. Дуже гарне місто в плані планування. Унікальна історія. Це місто адміралів, місто з великою, гарною історією. Унікальні заводи, які є, ну, які так само, ну, є історією цього міста. Ну, люди там життя поклали на те, щоб це все побудувати і зробити. А крім того, ну, я думаю, що тут недалеко до моря, тут, ну, є багато цікавих речей, і в першу чергу це історія. Це історія цього міста, яка тисячі років має, і я думаю, її треба відкривати і показувати. Я думаю, що не тільки історія, а і сучасність, і майбутнє. Ну, звичайно. Також. Отже, ми говорили, що декілька кроків, розробляється стратегія розвитку і декілька кроків. Один із них – це був форум, інше – втілення в життя агенції розвитку. Про ще які кроки можна говорити? Ну, обов'язково потрібно провести фокус-групи. Я маю на увазі, це в певних середовищах потрібно провести опитування щодо сильних і слабких сторон міста. Цю інформацію будуть опрацьовувати експерти, яких ми будемо долучати в рамках розробки, в тому числі ті, які вже колись працювали в нашому місті, в Миколаєві. Це було в 2006 році. І для того, щоб оцінити всі загрози, всі виклики, які в нашому місті, воно називається розумним словом SWOT-аналіз, але насправді це те, що потрібно врахувати при плануванні подальшого розвитку міста, обов'язково. І після того буде зроблено уже план, такий проект стратегії розвитку міста, який пройде експертне обговорення, який пройде узгоджені зі всіма стратегічними документами стратегію розвитку України до 2020 року, стратегію розвитку Миколаївської області, затвердженою з іншими програмами, які зараз реалізовуються. І тоді ми можемо говорити, що коли всі ці документи будуть між собою узгоджені, ми зможемо згуртувати всі зусилля і зробити, дійсно виконати ті кроки, щоб місто почало розвиватися і рухатися в тому напрямку, в якому хочуть люди, які тут живуть. Коли вже буде розроблений цей план і почне втілюватися? План буде розроблений до 26 лютого, коли будуть опрацьовані всі. Ну, звичайно, потрібно, ну, часу немає нам, щоб втрачати. Кожен день Львів і Вінниця робить ще якісь кроки, нас обганяючи. А наше завдання їх перегнати? Ні, наше завдання – це визначити свій власний шлях і йти ним. Вони, чому вони нас обганяють? Вони знають, куди вони йдуть і що вони роблять. В Миколаєві прекрасні люди, гарні спеціалісти. Ну, взагалі, і місто саме має дуже великий потенціал. Але коли ти не знаєш, куди ти йдеш, то ти робиш кроки у різних напрямках і через те залишаєшся на місці. От стратегія – це якраз той шлях, яким ми маємо пройти. Ми його маємо визначити, люди мають його підтримати, і нам треба йти власним шляхом.
То будемо, я думаю, що до 26 лютого ми ще зустрінемося, а 26 лютого вже будемо питати перші результати від імені громади на телебаченні. А громада яким чином може долучитися до цих проєктів, до їх обговорення і до участі в них? На сьогоднішній день вже 170 чоловік виявило бажання працювати в робочих групах. Ці групи будуть працювати до моменту затвердження стратегії. Це може тривати, я думаю, міською радою до півроку, поки пройде обговорення того плану. Тому я пропоную всім людям, є в соціальних мережах є сторінка, де можна знайти реєстрацію учасників на робочі групи. Вона вже завершена, але якщо написати, описати себе, в чому саме, в якій галузі ви хочете попрацювати, які самі ідеї ви хочете принести, то, будь ласка, всім запрошуємо. Крім того, як тільки агенція вже буде мати свою юридичну особу, бо зараз це тільки є рішення, а потребує ще самого оформлення, і свій офіс, своє приміщення, запрошуємо всіх своїми проектами для того, щоб агенція змогла їх допомогти реалізувати. Дякую вам. Я думаю, що будемо зустрічатися, будемо пильно стежити і будемо брати активну участь. Правда, Миколаївці? Так. Ми продовжимо програму «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». Наступного тижня продовжимо бесіду на тему розвитку нашого міста. І просто зараз «Новий день» триває надалі.